Вітаю всіх слухачів Радіо НВ. Дякую, що з нами в студії Лона Довгань. Всім вдалого дня. Продовжимо далі нашу програму. І зараз будемо говорити про відкриті щасливі міста. Про що мова? Що означає відкритість інформації для сучасного міста? Наскільки українці готові користуватися відкритістю міст і беруть відповідальність за їхній розвиток на себе? Що можна зробити для посилення прозорості вашого міста? Рекомендації громадянам бізнесу владі цікавий Існа інформація, приєднуйтесь. Радіо НВ, кажемо те, що знаємо. А говорити на цю тему ми будемо з виконавчим директором Transparency International Ukraine Ярослав Юрчишин в нашій студії. Доброго дня, доброго ранку. А чому от саме на таку тему? Я просто знаю, що це буде ваш виступ на тематику міського простору на фестивалі ідей в Одесі. І тут раптом дивлюся Ярослав Юрчишин і на тему відкриті щасливі міста. Що вас так збурило, стурбувало? Що ви теж ось цю тему пішли? Ну насправді ми а, в цю тему пішли традиційно з нашої тематики обмеження впливу корупції на розвиток України. Але зрозуміли, що банальне відкриття інформації дає надзвичайно широкі можливості. Ну, в наш час, коли інформація це фактично ключовий ресурс. Можливість нею користуватися і створення механізмів власне вільного доступу до інформації, чим володіє місто, які в міста є активи, які пасиви, як місто приймає рішення відповідно, як на ці рішення можна впливати, наскільки клієнтоорієнтоване місто? Власне, власне, наскільки для людей. влада, наскільки влада розуміє, що мешканці міста це її. Клієнти, наскільки мешканці міста розуміють, що наймані працівники, тобто місцева влада, це не Богом дане щось керувати чимось, а насправді це. Найнятий Най працівник, менеджер, роботу, яких треба шанувати, якщо ця робота, звісно, якісна. Ну і за неякісну роботу, відповідно, треба банально звільняти, а можливо, навіть і притягувати до відповідальності, якщо є певна халатність. А два роки тому ми почали проводити рейтинг прозорості міст. Ідея була дуже проста. Ми маємо дуже хороше законодавство, яке дозволяє. А жителям міст бути присутнім на засіданнях всіх комісій, зокрема бюджетної. Але інформації, коли вони засідають, в принципі, немає. Ми маємо можливості створювати наглядові ради комунальних підприємств, тобто залучати до роботи а, комунальних підприємств людей з досвідом, людей з баченням, щоб ну, це були прибуткові, ефективні підприємства, а не банальні поглиначі бюджетних коштів. Тобто, ви тобто маєте наших на увазі, щоб люди були от громадськість залучена до цих справ, могли угу. контролювати, могли говорити своє слово, впливати, Власне. моніторити. Ми маємо випадки там. Словацьких, швейцарських, голландських міст де значний відсоток бюджету взагалі розподіляється а через можете так зване бюджет про участі. цей досвід розказати міжнародний. А ну він різний. Насправді mm -hmm. ну, є як і приклади відкритих, так і приклади тотально закритих міст в ну, тоталітарних державах. В принципі, на громадам немає впливу на прийняття рішень. В той же час ми от в ну, ми завжди там в соціальних мережах завжди можна бачити, що ось там мерія — це кілька десятків людей, а в нас кілька там тисяч людей працює. В усіх там комунальних підструктурах а, в місті Києві, ну і знову ж таки, а результат різний. так? Так, Але в чому якби, в чому фішка Нью-Йорку? Угу. Тому що насправді та міська влада це адміністратор. Тобто Вона не керує, вона організовує процес. Та, не те, що навіть не політична, це, як би так сказати, це посада суто управлінська. так? Тобто це переважна більшість департаментів відповідає не за те, щоби. Керувати там, умовно кажучи, департамент благоустрою, так функція його не будувати дороги, а створити умови, щоб прийшов найбільш, скажімо, якісний будівельник доріг за найменші кошти, Правильно тобто, все розрулити. Власне, власне, тобто і компетенція, ключова компетенція, власне, для. М для управлінця це не там знання в сфері, та? тобто я там знаю, в мене є кум, який будує дорогу, У нас був дуже класний приклад. В тій же самій Одесі ми коли приїхали презентувати наш рейтинг прозорих міст. мені місцеві адміністратори та працівники мерії з таким пафосом говорять: у нас 200 мільйонів гривень лежать на депозитах, ну, ніби як досягнення. Такі, ну. Гаразд, а ви це вважаєте, що це ваш якби, актив? Ну, бо це пацив, це гроші лежать, вони не працюють. Ні, ну На депозитах, кажу, депозит, ну в нас інфляція швидше, тобто, ну, насправді, вони, вони знецінюються. А вас що нема дороги побудувати? ні, ну у нас є фірми, які будують дороги, але вони зайняті. Кажу, ви прикордонний регіон, Туреччина, Болгарія, ну, вам нема кого запросити. Ви не зрозуміли, у нас є фірми, які будують дороги, вони зайняті. А чому так відбувається? Чому немає конкуренції? Тому що насправді ті, хто користується цими дорогами, вони не мають вплив на прийняття рішень. Вони не вони по закону можуть прийти проконтролювати. Вони можуть, знову ж таки, створено за допомогою Transparency International, систему Прозоро взяти і проконтролювати, хто а, фактично будує дороги. А всі так ці домовленості, відкати і так далі. Вони зникають в ну. Є така формула, а та прозорість, підзвітність помножена на участь, та це ефективність. А зараз ми фактично завдяки відкриттю максимальної інформації для нас, до речі, було досить цікавим досвід, що ми. Очікували, що більш відкритими є західні міста ну, ближче до Європи, більша активність громадян пересічно. Прозорість, Прозорість. залучення громадян. А для нас перше був такий легкий шок, що в нас перших п'ять відкритих міст мали лише на половину були лише на половину прозорими, тобто набрали від 50 до 60%. відсотків. Але що найцікавіше, найбільш відкритим містом на даний момент є, наприклад, місто Маріуполь. Mm. Про, цікаво. При тому цікава система влади. Ми знаємо, що там більшість влади це представники фактично одної фінансово-промислової групи, медінвесту, і фактично навколо цього побудована така ну достатньо така жорстка управлінська система. Але що цікаво, це такі менеджери, які відчули, що відкривши інформацію, можна залучити інвесторів. Коли людям показати, що в нас є така от комунальна власність, яку ви можете придбати і користуватися, в нас є така інфраструктура, ми розбудовуємо такі школи, ми розбудовуємо такі дороги. приходить не лише українські, а й зовнішній інвестори. І отут починається власне клієнтоорієнтованість. Я думаю, що знаєте, зараз для багатьох наших людей, які нас слухають, особливо тиго там ну, з радянським вихованням, uh -huh. підходом, менталітетом, трішки складновато, тому що вони звикли, що, по перше, все приходить квитанці, десь за них це вирішується. Uh -huh. Що вони не можуть на це впливати, можуть тільки обурюватися, ну максимум ходити десь там оббивати пороги. А про те, що вони якось якимось чином можуть ось на це впливати, брати в цьому участь інвесторів, зовнішніх іноземних uh -huh. залучати, як це що. Це, мені здається, що зараз трішечки певний хаос. А, ну, Насправді це хаос, тому що і це й буде хаос, тому що це дві моделі а, фактично управління. Є модель, а, скажімо так, а, а, директивної, директивного керування, так? тобто модель, коли начальник відповідає за все, начальник цар і Бог. Та, оцей типа таких червоних директорів, та, там, батько заводу. сильна рука. рука, всі ходять, кланяються. Але ми дуже важко переживали такий метод управління. Ми пам'ятаємо період кучми, ми пам'ятаємо період Януковича. А це дуже ущербна модель. Чому тому що ну, людина здатна помилятися? А так само людина здатна починати вірити, що вона от, має якісь надзвичайні здібності і може вирішувати все. В той же час історично в Україні набагато більш була притаманна модель такого. от Колегіального управління та пригадуємо Віче, пригадуємо толоки майдани. з недавнього часу там Майдани про толоки. Тобто, колись в українських містах для того, щоб заохотити молодь, лишатися жити в цих містах, спільно збиралися і для новостворених сімей та будували спільно будинки. Так, от, звісно, ми зараз до цього не повернемося, хоча. В європейських країнах такі механізми є. Коли громада, звісно, не там лопатами і тому подібне, але просто спеціально певну частину свого прибутку, так вони виділяють на те, щоб будувати дешевші помешкання для молоді. Це дуже активно використовується на велички містах і селищах, а в таких країнах, як Швейцарія, Італія, особливо в тих регіонах, де є проблеми демографічні, де молодь виїжджає. Ну, ми, на жаль, до того рівня поки що не дійшли, але. У нас є шалена кількість мене, яка банально не використовується. Ну по Києву пройтися, подивитися, скільки будинків просто пустих. Угу. Частина з них цільово руйнується, та от це там дуже, дуже видно по історичних будівлях, а частина ну, от, просто власник тримає, сподіваючись, що таки щось станеться і тому подібне. А це Або можна хтось використовувати. За ту ціну, яку він хоче, за Власне, в нас. Куча мікрорайонів, особливо в них нових не мають майданчиків, не мають дитячих садочків, не мають шкіл. Чому? Тому що забудовнику, в принципі, він бізнесмен, йому потрібно продати максимально ефективно те, що він побудував. Звісно, продавати садочок ну, технологічно неможливо, зважаючи на економічний розвиток. Але коли при плануванні цього району участь приймає. Ті ж самі бабусі, ті, які мами, які бабусі, ті ж самі мами, вони, звісно, відстоюють право, щоб на цій території був садочок. І знову ж таки, в усіх забудівельниках, якщо ви побачите на тих на їхніх слайдах, в них буде інфраструктура і в них буде садочок, школа, але вони просто не будуються. Та? Тобто лишається місце, на містах переважно цих розбиваються парковки, ну фактично нічого не відбувається. Що ми хочемо власне, зробити? Ми зробили певний рівень, ми певний етап. Ми оцінили прозорість інформації в багатьох містах. інформації дуже багато. Другий етап це нею користуватися, але нею не користується ні місцевий бізнес. Він не знає, що в місті є. Він не знає, які є замовлення, він не знає, що можна розвивати в місті, ні громадяни. А зараз в багатьох містах в Києві, в Львові, в Маріуполі запустились так звані процеси бюджету участі. Це коли якась частина міських коштів. Розподіляється. За допомогою мешканців цього міста, тобто мешканці місця пропонують різні проекти, і потім знову ж таки, мешканці за ці проекти голосують. А в деяких містах, особливо в Іспанії, це популярно до 40% бюджету розподіляється саме таким чином. Ірслава дуже цікаво, і от цікаво, як можуть залуч... люди долучитися до цього. Наприклад, угу. наші слухачі, ті, які слухають, як вони можуть отримати доступ до інформації, як її зробити більш прозоріше. Але про все це продовжимо говорити за кілька хвилин після випуску новин. Нагадаємо, ми Говоримо про відкриті щасливі міста і говоримо з виконавчим директором Трансперенсі International Україна Ярославом Юрчишиним. В студії працює Ілона Дугань, НВ, Дізнайся нове. Доброго ранку ще раз всім слухачам Радіо НВ. дякую, що ви з нами в студії Ілона Довгань. Продовжимо далі нашу програму і говоримо про відкриті щасливі міста. Що означає відкритість інформації для сучасного міста? Наскільки українці готові користуватися відкритістю міст і цією інформацією, і взагалі беруть відповідальність за їхній розвиток на себе, рекомендації громадянам, бізнесу владі. владі, НВ. кажемо те, що знаємо. В нашій студії нагадаю, виконавчий директор Transparency International Україна Ярослав Юрчишин. Ви можете нам залишати ваші запитання під нашою онлайн-трансляцію на сторінці Радіо НВ. Фейсбук також писати на вайбер 067 670 20 57, А телефон студії 044 237 03 53. вартість дзвінка згідно тарифів вашого оператора. Ярослава в попередній частині ви вже встигли сказати про рейтинг прозорості, якісь е, робили трансперенсі. Е, що це за рейтинг? Що там визначалося? Якісь рекомендації робили. Ну й цікаво. Ну, от крім Маріуполя, хто ще там в передовиках? А хто навпаки, внизу списку? Рейтинг постійно змінюється, тому на даний момент, наскільки я пригадую, найбільш відкритими, хоча знову ж таки лише частково не на 100% а трошки більше ніж на 70-80% відкритими є Маріуполь, Дрогобич, традиційно серед лідерів обласні центри, Львів ось бачу на п'ятому місці. От до речі, Кропивницький так цікаво, тому що пам'ятаю, що ну принаймні раніше це була дотаційна область, але дивіться, він в передовиках, тому що, наприклад. Та ж Полтава, 75, Запоріжжя, 70, Ну от десь там внизу вже цього uh -huh. рейтингу. А кропивницький шосте місце в першій десятці. Це завдяки чому? Завдяки тому, що просто системно використовується законодавство, яке дозволяє надавати інформацію. Тобто відкритий бюджет, відомо куди витрачається, які кошти. Звісно, дуже залежить, яким, в якому це форматі подається, наскільки цим можуть користуватися громадяни. І от в Кропивницькому є певний така, скажімо, проблема, так, виклик, це власне активність мешканців міста. Влада відкриває інформацію, але далі цією інформацією майже ніхто не користується. Mm -hmm. Тобто, відомий перелік комунальних підприємств, наприклад, так. От, тобто, можна проаналізувати, як вони працюють, чи вони збиткові, чи вони є банальними, скажімо, прикриттям якихось схем, а насправді нічого не роблять. Так, тобто в багатьох тобто містах… Тобто можна прийти, як цю інформацію добути? Це треба приходити в мерію чи в інтернеті можна знайти. Вимога є, щоб це було доступно на сайті міської влади. От і це вимога законодавців на багатьох містах цього не виконують. Тобто, де факто порушують законодавство. От, Але лише в тих містах, де громадяни запитують цю інформацію, тиснуть на владу. Ну, для банального банальний приклад. А ми, коли почали комунікацію з Маріуполем. При тому, що дуже позитивно, що цим рейтингом переймається власне сама міська влада, так тобто, коли нам почали писати листи, міська влада, ми спочатку в них питали інформацію, яку ми не могли знайти. Якщо вони нам надавали, ми питали, чому вона не в доступі. От і тоді вони вирішили повністю переписати сайт міської ради. Вони повністю переписали сторінку в інтернеті, фактично створивши зараз сторінку, до них звертаються тепер міста в Україні, не лише в Україні, недавно писала з Молдови для того, щоб просто. Сказати, які розділи і як працює, тобто, от взяти оце програмне забезпечення, яке дає можливість настільки широко відкривати інформацію. Тобто, треба ще людей якось навчити привчити і це власне один з поінформувати нашого. Поінформувати про те, що вони можуть тут брати цю інформацію. Вони uh -huh. можуть нею користуватись. Знаєте, я з цього приводу згадала випадок кілька років тому. Ми робили програму за кордоном про реформу, про відкритість і про клієнтоорієнтованість міст. Uh -huh. і ось я пам'ятаю, що нам один мешканець здається, це було в базелі. Говорив про те, що я. Спокійно і із задоволенням плачу податки, бо я бачу, куди їх використовують, Ласне. на що вони йдуть. Каже, я відкриваю сайт в інтернеті, і я бачу, на що пішли наші гроші міські. І що найцікавіше, чому, власне, я говорю на Ідея Фест, і я б дуже хотів подякувати організаторам фестивалю ідей в Одесі, Impact Hub Одеса і Aspen Київ інститут, за те, що, власне, вони створили такий дуже цікавий формат. Ідея власне самого фестивалю це соціальне підприємництво, це мотивація до власної діяльності, мотивація до того, щоб своєю активністю вносити вклад, внесок у розвиток міста, держави, тобто якоїсь спільноти. Так чому, власне, я говорю про щасливі міста? Ну, uh -huh. без там, ну, з алюзіями, звісно, з відомою піснею, але люди. Які відчувають, що ними не опікуються, а що їхня думка важлива, що вони можуть себе реалізувати? що те, а, Ті ресурси, які вони сплачують як податки, і в нас до речі, величезна проблема, що в нас частина а, значна частина людей не розуміє, що ця. А вся машинерія, міська, обласна, державна, що вона ну, вона насправді утримується з наших податків. От це дуже поручна система, коли людина не сама сплачує податки, а є податковий агент, тобто роботодавець сплачує за податки, тому що люди не розуміють, що понад 50% їхніх прибутків. Це ціна цієї держави, і вони, звісно, готові вірити, що приїхав якийсь там депутат і побудував дорогу. Е, з приводу того, що люди е, мають розуміти, що вони можуть на це впливати, що угу. їхня думка важлива. Я пам'ятаю, раніше було таке захоплення, не знаю, як, як зараз, е, створенням стратегічного плану міста і приєднували туди людей. Сама колись працювала в цій угу. робочій групі, і там, от е, з'ясовували якісь слабкі місця міста, що треба розвинути, наші позитиви, і що б ми хотіли, чого нам не вистачає. Збирали думки людей, потім там. Були якісь громадські слухання uh -huh. і так далі. І на це виділяли частину грошей. До речі, за кордоном теж багато. От є так, такий там. бюджет участі його по-різному називають uh -huh. там в Польщі. Зараз таке є, і туди людей залучають. Є і що не цікавіше, це дуже активно розвивається в Києві. А якщо я не помиляюся, то з двох мільйонів він виріс до десяти, а можливо і більше. Ну, якби я по містах зараз не готовий говорити, але а в чому якби, сама сам смак бюджету участі? Так, а, ну, перш за все, стратегія без реалізації це там мені це, це ілюзія. Так, тобто можна писати надзвичайно класний план. А, в нас недавно спілкувалися з мешканцями Чернівців. Вони розказали, що в них є чотири стратегічних програми розвитку чернівців. А місто не розвивається в принципі. Так, от бюджет участі в Києві зібралися мешканці дворика, а зрозуміли, що в них є дуже класний газон, але за ним ніхто не слідкує. А це може бути родзинку їхнього дворика. Можуть прийти сюди там малі підприємства, відкрити якусь невеличку кав'ярню, відкриту і сам дворик, будинки навколо. так, Можуть на цьому заробляти додаткові ресурси, щоб десь там сантехніку починити, десь там дах перекрити, десь ще щось. Ну, тобто, використовувати свій ресурс, бо вони цей дворик мають, вони ним опікуються, вони за нього сплачують, сплачують чи в ЖЕК чи в ОСББ, власне, за утримання прибудинкової території. Але ресурсів немає. Ну, вони порахували, щоб там просити, щоб скинулися люди різні, пенсіонери, багатодітні сім'ї. Ну, нема ресурсів, та, там треба кілька мільйонів. Що, відповідно, вони роблять? Вони Пишуть проект, як вони це бачать, прораховують, домовляються з дизайнерами, домовляються з власне, малим середніми підприємцями, які це можуть сюди прийти. Це треба бути такими активними, небайдужими, і витрачати на це власний і, час. і такі люди щасливі, що показує українці по рейтингу щастя Ну, не, не найнижче, звісно, але і не найвище. Чому? Тому що ми дуже часто шукаємо варіанти, чому нам не вдасться. І ми придавляємо в собі енергію. А якщо подивитися на те, як себе українці класно реалізовують там створюючи всесвітні бренди, там Grammarly, Petcube, все, що хочеш, ну тобто, насправді, так? мені завжди мене завжди дивувало, чому. Я довший час працював в молодіжній організації пласт, ми працювали з дітьми, ну і працюємо зараз. От діти виростають надзвичайно світлі, відкриті, і вони себе от, їдуть за кордон, реалізовують отак. Ну тобто, насправді створюють, ну, тому що там готові, там слухають, сприймається ініціатива. Там підтримується, власна ініціатива. І люди, власне, щасливі в тому, що вони знаходять як себе реалізувати. А себе реалізувати можна будь-де. От недавно спілкувався з мером Чорткова. Невеличке містечко справді в на Тернопільщині вони мають кучу інвестиційних проєктів. Тобто вони розуміють, що ну, держава може дати певний ресурс. Ну як дати? В місті збираються податки. Київ ці податки частково повертає в чортків на виконання функцій там освіти, медицини і тому подібне. Але місто класне може бути ма. Величезна кількість туристичних локацій, чи невеличке там селище на мішаєве в Київській області, де, до речі, зараз дуже багато людей цікавляться а, власне можливістю проживання там, чому, тому що там просто фантастичний селищний голова, який придумає ну надзвичайні проекти, які б здавалися, кому вони потрібні. Та ну, тобто він залучив дітей перевіряти якість води, хоче створити а, чому дітей, тому що щоб діти потім повернулися. і Цей проект реалізовували, бо це довго тривалий проект. Та? тобто, вони вивчаться в Києві. Ну і вернуться в своє невеличке містечко. Створити парк відпочинку в розрахунку 30 кілометрів до Києва. Якщо буде чистий, хороший парк відпочинку, кияни будуть їздити, залишати свої ресурси в немішаєвому і розвивати, звісно, село. Але це про активність. От чому ми хочемо дати людям інформацію? Тому що це початковий механізм, що можна зробити. Наступне на наш етапі: ми проводимо дуже багато тренінгів, навчальних процесів. А семінарі, спілкування з між громадськими активістами, місцевими журналістами і владою, і наша ідея, щоб власне зводити, а не роз'єднювати. А для того, щоб вони розуміли, як користуватися цим механізмом, бо показати бюджет ну, достатньо легко. Ну, взагалі, там от заходиш, інформації куча, а що інколи, з робити. А коли починають. Я пам'ятаю, що мені розповідали громадські активісти, коли вони в них теж були певні проекти, коли вони приходили в різні міста і от допомагали людям подивитися, що в цьому бюджеті, угу. на що там. Сплановані гроші, там коли такі цікаві речі відкривалися. А, я, коли там так. навіть стріл лисиць, там такий бюджет був закладений, а хто знає, на що він йшов. Власне, так, а лисиці наводиться вже, не знаю, 20 років. Та. Це, до речі, дуже поширене явище, тому що там, де, там, де нема світла, там де ну, в, ну, в темноті робити погані справи набагато легше. І ну, якби робляться. А ми 30 жовтня від Transparency представимо наш аналіз використання коштів виділених а на а, ремонти шкіл. І це просто напафосно, наскільки часто з батьків збирають кошти на те, що держава вже профінансувала, а деколи і кілька раз. А ми, коли в кількох містах, ми вже показали цю карту ремонтів шкіл і місцеві активісти, ну там реально плакали люди, тому що ну, це час, ну, люди різного рівня там, достатків. І для когось це... Ну, ніхто не буде економити кошти на дітей, будуть нести останнє. Але в той же час, коли це вже забюджетовано, коли насправді на це є гроші, і гроші достатні, закуплено спорядження, а школа ще збирає додатково і невідомо, куди ці кошти йдуть. Ну це, звісно, знову ж таки відповідальність батьків, бо можна створити контроль батьківський за використанням цими механізмами. Але це невеличка, але дуже поширена схема. Медицина, комунальні підприємства, коли в нас а, ми сплачуємо величезні кошти за. А наведення порядку з безпритульними тваринами. А насправді най, найбільше що і цих коштів вистачає і на адопцію, тобто щоб справді створювалися механізми, щоб ці тварини там після стерилізації, після якихось а, роботи з ними, вони потрапляли в сім'ї. Так їх банально там труять або відстрілюють. Ярославе, хочу вас ще розпитати і про клієнторієнтованість і угу. про поради е, громадянами бізнесу. Але давайте все таки підключимо наших слухачів. Телефон студії 044 237 0353, Вартість дзвінка згідно тарифів вашого оператора також нагадаю наш вайбер це лише для текстових повідомлень нагадую 067 670 20 57. ну і також можете ставити питання під нашу онлайн трансляцію на сторінці радіо нв фейсбук нагадаю в нашій студії ярослав юрчишин виконавчий директор Transparency International україна є дзвінки доброго ранку ви в ефірі хто ви звідки на звідці. доброго дня Добре. Це Людмила з міста на Одещині, котре 2516 років почалося як давньогрецька колонія Поліс Сіра. Я хочу запитати пана Ярослава, як би він поставився до ідеї, з огляду на цей античний період в нашій історії захопити громадян ідеєю давньогрецької етики, як. Яку вони формулювали як софросю, тобто правило золотої середини, нічого надміри, надміру, яке втілювалося, наприклад, в тому, в тій звичці, що найошатніші, найпишніші будівлі були громадські, а приватні оселі були дуже скромні і пуританські, і взагалі екстраполювати оцю ідею. Для ну, компенсації того, що в нашій історії не було того впливу європейського реформації, котрий спричинив у європейських Ну, Ми громадян... почули, ми зрозуміли вашу думку, спасибі, пані Людмило, пані Людмила з Одещини. Ну от про те, що от, тут очевидно не тільки архітектурний такий момент закладено, а й філософський теж. Насправді такі зміни можуть відбуватися, але це не відбудеться силами якоїсь одної громадської організації чи силами а, там одного радіоканалу, такі як Радіо НВ. Для цього потрібно цілеспрямоване формування етичних стандартів, а і починати треба з тих людей, кого ми делегуємо владу. Тому що насправді для переважної більшості громадян саме вони, саме ті люди, які є, скажімо, такими рольовими моделями, вони і становлюють певні принципи. І за непа, до речі, і грецької і римської імперії почалися з того, коли оті люди, які отримували додатковий доступ до ресурсу, так вони почали ним зловживати. Тобто вони почали будувати нелогічні там будівлі, об'їдатися і тому подібне. Але єдине, що я точно можу сказати, це не можна вирішити на на рівні одного міста, це не можна вирішити. Силами однієї організації, одного каналу, це потрібна цілеспрямована суспільна і державна політика, але наголошую, спочатку суспільна. Тобто, ми, як суспільство, маємо вирішити і розвивати такі тенденції. Я недавно повернувся з Швеції, яка живе якраз за таким принципом, те, що треба, а не те, що надмірно. Надмірно, це як ну це, це сприймається як якесь дивне Так? Почули, продовжимо за кілька хвилин. Нагадаю, в нашій студії Ярослав Юрчишин, виконавчий директор Transparency International Ukraine. і говоримо ми про відкриті щасливі міста. В студії працює Радіо НВ. Дізнайся нове Вітаю в студії Луна Довгань. Всім вдалого дня! Продовжимо далі нашу програму. Продовжимо говорити на тему відкриті щасливі міста. Слухайте нас, і зараз можете навіть приєднуватися до нашої розмови. Радіо НВ кажемо те, що знаємо. Нагадаю, в нашій студії виконавчий директор Transparency International Ukraine Ярослав Юрчишин. Ми продовжимо говорити на тему міського простору, відкриті щасливі міста, що можна зробити для посилення прозорості вашого міста, як отримати цю інформацію, як можна нею користуватися, про те, що у людей є такий доступ, було би ще бажання також отримувати цю інформацію. Певні рекомендації Нагадаю, наш телефон студії 044 237 0353 Viber шістдесят Імші сот сімдесят і можете ставити питання під нашу онлайн-трансляцію на сторінці Радіо НВ Фейсбук. Ярослава, є запитання на вайбер. Ось пише нам Анатолій: всі кажуть, треба контролювати владу у всіх напрямках. Але якщо цим займатися, це займе море часу, коли ж тоді працювати і забезпечувати родину? І за що ми платимо зарплати контролюючим органам? Резонне питання особливо останнє: за що ми платимо зарплати контролюючим органам? Ми в нас недавно була дискусія з Державною аудиторською службою, яка має перевіряти якість державних закупівель, але запропонувала Кабінету міністрів скоротити підстави, на яких вона може здійснювати такі перевірки, тобто просто взяти і позбавити себе певного функціоналу. Тому ну, резонне зауваження і. А насправді, до моменту, поки ми не примусимо владу працювати якісно, нам доведеться частину свого часу продуктивного, який би ми мали б використовувати для здобуття прибутку та використовувати власне, на такі механізми. Єдина порада це об'єднюватися. так. Ну, одна людина не зможе проконтролювати, звісно, там. Навіть одну сферу, та тобто сферу там освіти, одна людина в місті проконтролювати не зможе ніколи, навіть коли вона буде цим займатися професійно, знайдуться кошти чи місцевого бізнесу, чи просто громадяни спільно якусь частину своїх прибутків будуть давати на те, щоб це займалися. Але якщо робити це мережево, тобто якщо інвестувати принаймні годинку а, часу вільного. А в такі процеси через громадські організації, через об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, результати вже є, і тоді і влада починає працювати якісно і контролюючих органів насправді, там, де влада працює якісно, в принципі то і не треба. Ну і це певна відповідальність самих людей, власна тому, що часто от кажуть, наприклад, щодо виборів щодо політики: ось в нас там така влада, така пересяка і так далі. Вони нам зобов'язання. Хто вибрав цю владу? Ну хто Власне. поцікавився? Хто ці люди? І потім зробив свідомий вибір. Влада це продовження суспільства. Тобто не може бути влада надзвичайно погана в надзвичайно хорошому суспільстві, і в нас зараз міняється. В нас більше людей займаються власне волонтерством, більше людей намагається долучитися до управління спільним, так? тобто створення власне, співвласників об'єднань багатоквартирних будинків. Але це дуже довгий процес, і тому так громадяни теж відповідальні. Місцевий бізнес. Найбільш відповідальний, тому що він цей весь ресурс теж може використовувати знову ж таки для створення робочих місць і прибутку. Будемо брати дзвінки. Доброго ранку в ефірі. Хто ви звідки? Алло, доброго дня. Так, добрий день. Як вас звати звати мене Тамара, так ваш гість каже про відкритість сайту міської ради. А у нас в Запоріжжі, якщо ви зайдете на сайт нашої мерії, то Майже там немає воротнього зв'язку. І компанія, яка нас обслуговує місто для людей, вона до речі обслуговує і в Києві, і вона нічого ця компанія не робить, тільки бере гроші. То в неї на сайті теж немає. Він заблокований зворотній зв'язок. До речі, вам скажу, пані Тамара, що Запоріжжя у цьому рейтингу прозорості на 70-му місці. Ну, то стоїть так. Ви і хочете дане. мабуть дізнати, що з цим розробити, так? Да, да, баси да, пораду почути. Почули, дякуємо. Будь ласка, а, ну легкого рішення для цього насправді немає. От але а, якщо а, ця компанія надає вам послуги, отже, вона виграла на певному конкурсі надавання послуг. А треба перевірити документацію стосовно цього конкурсу, чи було і ці, ці договори вони переукладаються щороку. Треба тиснути на місцеву владу через громадські організації, можна через власне правоохоронні структури. Щоб в наступному ну, по перше, ймовірно, якщо не надаються послуги, то треба розірвати договір, просто зафіксувавши на надання послуг і довівши це. Якщо ж насправді послуги надаються, але надаються неякісно, то а, в договір на наступний рік можна прописати обов'язкову наявність власне зворотнього зв'язку. На жаль. А справді в Запоріжжі дуже складна ситуація. Є активісти Наталя Заболотна, наші гроші Запоріжжя, які намагаються там змінювати ситуацію. Вона дещо міняється, але надзвичайно важлива включеність самих громадян. Бо кілька там десятків активістів, а їх в Запоріжжі не так і багато. На них тиснуть. Вони не справляться з тим шаленим об'ємом. А викликів, які стоять перед містом, на жаль, в місті така традиція зневажати запоріщан, а не власне відстоювати їхні інтереси. Нам пишуть на Viber з Ірпеня. в Ірпені Такий проект чомусь не працює на якому місці в рейтингу ірпінь, значить, на ірпінь на 67-му місці. Така позиція. Ось в рейтингу прозорості міст. І якщо, наприклад, по перше, як дізнатися, чи працює чи не працює, а по-друге, як допомогти, щоб запрацював. Насправді можна зайти на сайт власне прозорі міста і про подивитися аналіз по місту, тобто яким інформація є, якої інформації немає. в Ірпінів бучі на жаль дуже складна ситуація, оскільки а, дуже ресурсні, та тобто, це приміські громади, так тобто при столичні громади, земля дуже дорога. І багато проєктів зараз там реалізовуються в інтересах суто бізнесу, а не громадян. Наприклад, вірпіні закриваються, намагаються закрити пологовий будинок, перенести в Бучу, тому що в Бучі дешевша земля. От, для того, щоб на місці побудувати багатоповерхівку. І оцей образ Ірпіня з хорошими лавочками, з центром з кованими Зеленим смітниками, містом. Насправді це картинка для продажів. Дуже багато речей в Ірпіні відбувається надзвичайно неетичних. Ну зрештою, не дивно чому Генеральна прокуратура відкрила провадження по меру Ірпіня і чому він пішов з посади завчасно. Так ну, от почула з приводу до речі, от можна зайти на сайті in UA і там подивитися цей рейтинг прозорості міст. Візьмемо наступний дзвінок. Доброго ранку ви в ефірі. Хто ви звідки? Доброго утро, вы в эфире. Ранок. Так, вас ранок, Юрий Херсон. Вот как вы относитесь э, к такому правилу? Вот в советское время было э, человек, нашедший клад, ему э, отдавали 25 процентов стоимости, а вот э, если сейчас сделать закон, который бы позволял до, человеку, который предоставил документы э, или копии их в є щоб кожен начальник боявся свого зама свою секретаршу, і цьому чоловіку би возвращались 25% п'ять процентів украдених у государствах. Цікаво, Юрій Херсон, а, дуже цікаве питання. Насправді така система працює далеко не в радянському Союзі, не лише в радянському союзі, в сполучених штатах викривачі whistleblowers, тобто ці люди, які викрили корупцію, якщо доведено. І доведена шкода власне суспільному інтересу, вони теж отримують частку. Я не готовий говорити, чи там 25%. Але насправді, коли людина там скрила там, мільйонну чи мільярдну схему, і ця схема перестала існувати, то навіть 10% для цієї людини буде величезна мотивація. І плюс це додатковий механізм захисту цієї людини. От чому тому, що ну насправді, якщо людина викриє таку схему, то ми розуміємо, що. Ті, кому вона перейшла дорогу, будуть дуже зацікавлені в впливі на неї, аж в притул до фізичного насилля. Тому дуже цікава ідея. Ми свого часу пропонували подібну систему, коли створювалося агентство управління розшуку активів, щоби. При якісному виявленні активів частина а, відсоток управління від цих активів власне поверталися на кошти цього державного а, установи і вона могла розпоряджатися там для підняття зарплат своїм працівникам і тому подібне. На жаль, депутати м -м, побоялися та там були розповіді про те, що тут будуть зловживання ще щось. Як на мене, депутати бояться власне проблеми того, що тоді справді почнуть люди викривати корупцію з фактами. Бо до цього моменту люди ну якби не вмотивовані це робити, або не роблять це професійно, тобто без доведення. Тому ідея дуже цікава, вона справді має право на життя, і не тому, що вона там була при радянському союзі, а тому, що насправді вона приносить результати. Ми наближаємось до фіналу. От ви обіцяли дати поради рекомендації, що можна зробити для посилення прозорості вашого міста, рекомендації громадянам. Угу. Ну, наприклад, щодо бюджету інформації в радах, ми це почули. А тим, наприклад, хто хоче, ось що. Зробити на своєму майданчику біля свого будинку з чого їм почати, навчитись, як чому. Перше це подивитися, чи є механізм так званого бюджету участі або громадського бюджету. Це де подивитися, подивитися на сайті міської ради. Інформація ну банально. Переважно виноситься навіть в саму от е, сторінку, та тобто Київ чітко показує, що є бюджет бюджет участі. участі. Ще раз нагадаємо це це здатність подавати свої власні проекти, потім збирати під них кількість голосів містян і після цього отримувати кошти. Е, в тобто, якщо ви хочете, щоб у вас побудували, наприклад, стадіон угу. десь так. Ви можете про це написати, звернутися ось в мерію і е, сказати: у нас же тут закладені гроші угу. на. Е, Думки і побажання громадян, так Так ось ми хочемо, щоб нам потім там певне якесь голосування, да і так, якщо так, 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 виграє ваш проект, або там 3, 4, 5, 10 на них дають гроші, тоді це будується. І так? Тоді це справді відбувається, і в Києві вже є дуже багато там велосипедні доріжки, опорядкування парків, які зроблені таким механізмом. Справді є різна процедура. Є через процедури звернень, тобто петицій, є процедура через подачу конкурсних заявок. Звісно, не можна просто взяти і написати Ми хочемо стадіон потрібно порахувати, потрібно. Про Ми... а, довести, що в цьому райончику стадіон потрібен, що от є школи, а там або є там діти, скверик, ще щось, дитячий та, майданчик. Тобто, от, і... Це почули бізнесу mm -hmm. рекомендації. Коротко. Бізнесу рекомендації. В містах є дуже велика кількість надзвичайно різноманітного майна, яке не використовується або використовується неефективно. Це теж має бути доступно. Не в всіх містах це є. Ми зараз працюємо спільно з Міністерством юстиції, Міністерством економіки, фондом державного майна, щоб створити реєстр комунального майна. Звісно, міста або Хочуть і використовують або не захочуть, і падають а, в нашому рейтингу. От, а, власне, дивитися на можливості в містах. А зараз Франківськ намагається відновити а, роботу локомотивного заводу в. Місті там напам'ятаєте, була така історія, що в нас американці будуть будувати нам локомотиви і тому подібне. Ми самі можемо. І ну для цього просто треба знайти кошти. Поцікавити от так. бізнес може інвестувати в це, інвестувати в туризм, інвестувати в ті можливості, які є в містах, які є навколо міст. От ну і знову ж таки добиватися відкритої інформації. Буду часто... до речі, щодо відкритої інформації, тому що буквально uh -huh. п'ю хвилини який позитив владі від того, що вони будуть давати цю інформацію прозорі, що в них там будуть щось шукати. Ви, ви згадували громадянина Базеля? Так? Угу. У влади є можливість бути постійно при владі, тому що задоволені громадяни схильні не міняти керівників довший час. І тому, чим більш буде ефективна влада, чим більш буде вона відповідати з громадою. Чим більше вона буде перекладати відповідальності за якість роботи не лише на себе, а на бізнес на громадян. Тим легше їй буде залишатися владі і реалізовувати ті проекти, які вона обіцяла реалізовувати. Дякуємо за цю інформацію With за last. ці рекомендації. Пасиві нагадаю, на в був виконавчий директор Transparency International Ukraine Ярослав Юрчишин. Говорили ми про відкриті й відповідно щасливі міста. Це можете також послухати на нашій сторінці Радіо НВ Фейсбук. В студії працювала Лона Довгань. Дякую всім, хто нас слухав. Радіо НВ кажемо те, що знаємо. Радио НВ